Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у коси я червоний мак. Вмиюся росою, зілля на світанку і піду між люди так. Всі знаємо, що цей день є важливий в житті кожного українця, незважаючи, де він знаходився. Таким чином, декілька років тому назад Сатомарська філія Союзу українців в Румунії вирішила організувати цю подію на іншому рівні. На рівні, який об'єднує українців в Румунії не тільки і дає змогу всім впізнати українську вишиванку. Це є доказом того, що українці Румунії, незважаючи де вони жили, вони вміють зберігати і передавати свої звичаї, свою культуру, свою мову, свою ношу. Хочу пригадати вам, що вишиванка – це є символ єдності, зв'язок з поколіннями, і таким чином закликаю і вас любити вишиванку і передавати цю любов молодому поколінню. Це я роблю з моїм сином і заохочую і вас це робити. Дякую, що ви підтримуєте українців в Румунії, дякую, що ви підтримуєте українську мову і дякую, що ви любите українську вишиванку. Ідеєю свята є збереження українських цінностей та їх популяризація серед молоді та населення загалом. Само ж свято запрошує кожного свідомого громадянина до абсолютно простого вчинку – одягнути вишиванку і не піти на роботу чи на навчання. Вишиванка є одним з найбільш важливих соціальних символів і першою візитною карткою будь-якої громади. Я єм українка, усім кажу сміло, любити свій народ – то велике діло. Я лиш по-українськи буду говорити і по-українськи Богуся молити. Дай Боже здоров'я батькові і мамці, сестричкам маленьким і старенькій бабці, щоби війна у світі нікого не била, щоби наша нева хлібом зародила. Українці Сатомарщини привезли свої костюми із рідних краях, особливо з Мараморощини, які набагато новіші і мають різні румунські впливи. Живу в селі Мікулі, де проживають компактно українці у повіті Сатомаре, і ношу українську вишиванку і гордуся неї. Port haine maramureșene din zona Păinele de Sumonte, de unde se trag părinții mei, și mama mi-a purtat și mă mândresc cu ele și mă mândresc că sunt ucraineancă. Port la diferite ocazii, sărbători, nunți. Внаслідок етнографічних, польових та архівних досліджень нам вдалося відновити автентичний український костюм села Руського, який представлений членами української вокальної групи учнів Мікулянка на всіх організованих заходах Суром та іншими культурними закладами міста Сатомари. Ношу український одяг, кептар, сорочку, гаті, чоботи, шлик. Я ношу український одяг, кептар, вишиванку, пояс, фартух, плати, капчурки і пістолет. Присняйся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі. Din 2010
2006 colaborez cu comunitatea de ucraineni, având și un grup cu elevii făcând parte din această comunitate, grupul Miculeanca, alături de care păstrăm tradițiile și obiceiurile culturii ucrainene, foarte dragi sufletului meu. Drept dovadă port cu mândrie ia ucraineană și sunt foarte fericită să am asemenea prieteni. Doresc pe această cale să transmit felicitări comunității de ucraineni din comuna mea, dar și ucrainenilor de pretutindeni, cu prilejul sărbătoririi Zilei Mondiale a Cămășii Ucrainene. În ultimii ani, cu sprijinul filialei județene Satu Mare a Uniunii Ucrainenilor din România, în comuna Tarnamare aveau loc manifestări culturale ample dedicate acestui eveniment atât de important. La aceste manifestări participau ansambluri folclorice renumite din Ucraina și din România, desfătându-ne cu frumusețea portului popular ucrainean, dar și al cântecului și dansului ucrainean. Ja nošu soročku ukrajinsku, nositi vebo duže fajna, išla tradicija na operet. Bože pomagaj. Nosit ukrajinsku veševanku, ona nas jednaje. Ja je hordušću nosicu ukrajinsku soročku. Ja zaklekaju vas nosete ju. Ja lublju nosete veševanku. Nosit i veji, šanujte i ne zabuvajte. Ljubit, šanujte, veševanka jednaje всіх. Я люблю вишиванку.